трансформаційну гру на базі інноваційного центру «Дизайн наукового мислення» Одеського національного медичного університету провів сертифікований тренер, викладач кафедри менеджменту охорони здоров'я Олександр Жмай. Це був справжній інтелектуальний батл. Панувала атмосфера радості, творчості, цілеспрямованості та щастя від командної роботи. Цей захід передбачає отримання студентами підприємницьких навичок. І якщо минулого тижня у нас проводився захід щодо тренінгу кешфлоу, у всьому світі відомого дуже добре, і який дозволяє студентам отримати певні навички щодо управління фінансовими потоками, отримання певної фінансової грамотності, спробувати свої, так знаєте, і побажання, і можливості, і розробити особисту стратегію. То сьогодні в нас проходить такий справжній інтелектуальний батл. Тобто кілька підходів. У нас сьогодні вже два столи гравців. Звичайно, що це так само фінансова гра, тренінг. Але сьогодні він відрізняється від попереднього тим, що різні підходи за різними столами, і студенти так трошки вже і конкурують між собою, і спілкуються, і мають можливість подивитись, а що за іншим столом трапиться, а як себе відчувають інші. Тобто, взагалі ця гра передбачає певну кількість учасників. Сьогодні в нас склалася атмосфера суперефекту емоційного. По-перше, це щастя, що студенти в аудиторії. Це щастя, що студенти спілкуються, мають від цього велике задоволення. І ті емоції, і ті навички, які вони набувають, насправді це можливо лише в офлайн-форматі. Під час гри-тренінгу студенти мають змогу отримати не лише підприємницькі навички, але саме головне – навчитися працювати в команді. Навчитися слухати один одного, ставити цілі, чітко виконувати команди заради виконання певної мети, розробляти особисті стратегії. А оці емоції щодо розробки особистої стратегії життя – це головне. Тому запрошуємо усіх бажаючих. На базі кафедри обов'язково будуть проводитись заходи інші і за іншими темами. Планується гра «Що, де, коли», знов-таки в рамках міжнародного проєкту «Hey for Future», в якому, зокрема, приймають участь 5 міжнародних учасників і запрошений наш славетний «Он Меду» як учасник міжнародного проєкту. І планується ще декілька заходів, знов-таки, які передбачають участь 15-20, а то й більше студентів. Запрошуємо і студентів-медиків, і молодих вчених-аспірантів, і викладачів, кому це цікаво. Бо командні відносини на сьогодні, насправді в аудиторії створено атмосферу щастя, радості, творчості і бажання отримати певний командний результат. Отже, долучайтесь, буде не тільки весело та цікаво, але й дуже корисно.